Добрий вечір. Ми починаємо наш марафон під назвою «Повний доступ». В студії Ілона Довгань і Мустафа Наєм. 4 часа ми будемо обсуждати проблеми журналістики, проблеми СМІ і о том, як люди можуть отримати інформацію о прозрачності в органах державної влади. Добрий вечір. Також будемо, звичайно, говорити і про те, хто є медіавласниками, хто стоїть за мас-медіа, хто впливає, так би мовити, на уми українців. Звичайно, про свободу слова, про цензуру, про доступ до інформації, про події, які відбуваються навколо Межигір'я, а також про перешкоджання роботі журналістів. Будемо говорити про це, як сказав уже мій колега Мустафа, 4 години. У нас буде достатньо гостей протягом цього часу, і політики, і експерти, і наші колеги-журналісти, в тому числі не тільки з України, а й з-за кордону, дуже відомі вам обличчя. Надо сказать, что это беспрецедентный марафон в истории Украины. 4 часа прямого эфира на телевидении. Он происходит не за чьи-то деньги. Все журналисты, вся команда работают в свободное от работы время без гонораров. Наш эфир вы можете смотреть также в интернете, на сайтах телекритики «Украинской правды» и «Левого берега». Кроме того, нас будут наверняка транслировать другие сайты, о которых будем сообщать во время эфира. Также вы можете смотреть нас и следить за нашим эфиром в сети Facebook. Там вы сможете ставить нам вопросы на сайте «Украинской правды», на аккаунте «Украинской правды», где уже идет опрос по первой теме. Заходите и следите за нами. До речі, треба додати, з приводу того, що ми будемо брати до уваги ваші коментарі, ваші питання, для того, аби потім це використовувати в дискусії з гостями. Тому будьте активні, ми будемо вам за це дуже вдячні. Ну а зараз кілька кадрів з того, що нас чекає попереду. Чи можливий повний доступ до інформації про владу? Ви во время президентской кампании обещали лично мне и еще нескольким журналистам, что пригласите к себе в Межигорье. Хорошо, собирайтесь прямо сейчас. Межигір'я – приклад подвійних стандартів чи звичайна хвороба політиків. Екскурсія до президентської дачі. Давайте не брати цвіти, ну ви сама. Доступ до інформації, чи буде влада прозорою. Написати ви можете будь-який запит, в цьому вас ніхто не обмежує. Українські ЗМІ, чи варто довіряти? Кому належать медіа в Україні та хто впливає на уми українців? Чи своєю справою займаються журналісти? Навіщо професійні рухи та акції протесту? Повний доступ в ефірі ТВАЙ. Онлайн «Українська правда», телекритика «Лівий берег». Упродовж 4 годин. Естественно, мы этот эфир также посвящаем нашему профессиональному празднику. Мы поздравляем всех наших коллег. Я поздравляю тебя, Илона Довгань. И всех наших коллег, которые будут сегодня приходить к нам в эфир. И мы очень рады, что нам сегодня удалось все-таки заговорить о наших проблемах. Итак. Дійсно, в святі журналістики в Україні є певний акцент, який пов'язаний з Межигір'ям, оскільки саме рік тому відбулася ця розмова і отримана була ця обіцянка, яка зараз насправді не виконана. От з цього ми почнемо. Скажешь пару слів, скільки ти сьогодні був? Давайте посмотрим. Как вы знаете, год назад Виктор Янукович, президент, пообещал журналистам, что он свезет их к себе на резиденцию в Межигорье. Прошел ровно год. Журналисты сегодня пришли под стены его резиденции. Давайте посмотрим, как это было и чем это закончилось. Хорошо. Собирайтесь прямо сейчас. А ви готові прямо зараз поїхати? Прямо зараз. Сказав, і вже цілий рік тікає від свого ж слова. Президент навіть прес-конференцій для журналістів більше не проводив. А як тільки активісти стоп-цензурі на річницю обіцянки вирішили пікетувати Межигір'я, мітинг заборонив суд. Туди звернувся голова села, на околиці якого маєток Януковича. Він вирішив, такі акції біля резиденції мешканцям не потрібні. Це приватний сектор. Тут проживають люди, тут вони відпочивають, тут вони їздять і ходять на роботу. Такі акції можна проводити на площадях, на майданах, але не на вулицях, тим більше вулицях села. Те, що село не місце для мітингу, активісти стоп-цензурі вважають абсурдом. Та й журналісти сьогодні все одно приїхали до Межигір'я. Формально не з пікетом, але щоб нагадати, нам цікаво, за що живе президент. Не потому, что мы там любим Виктора Федоровича, или потому, что мы хотим видеть, где он живет. Мы хотим увидеть, где он живет, и действительно соответствует то место, где он живет, его декларации. Потому что у нас есть подозрение, что эта земля была отчуждена незаконно. Такі питання до президента виникли ще з 2007-го. Тоді 140 гектарів заповідної території на березі Київського водосховища потрапили у приватні руки. Уряд в цей час очолював Віктор Янукович. Кабмін дозволив Державному управлінню справами передати Межигір'я компанії «Надра України». А вона віддала резиденцію
резиденцію фірмі MedInvest Trade в обмін на ось цей будинок у центрі столиці. Нині, за інформацією Української правди, увесь маєток належить фірмам, що контролюються старшим сином президента. Хоча сам Янукович заявляє, йому за цим парканом належить лише будинок на 600 квадратних метрів. Поставив це питання своєму адвокату, дав йому доручення. Давай будемо ставити собі завдання цей будинок викупити. Ціна була для мене дуже серйозна, тому я вимушений був продати практично все, що мені треба. Більше від президента жодних пояснень чи документів на майно. І навіть сьогодні, коли в день журналіста главу держави чекало понад 50 репортерів, він не вийшов, не згадав про обіцяну екскурсію по володінням. Його кортеж з вітерцем промчав на Київ. Перед телекамерами зупинилося лише авто прес-секретарки, але вона хотіла говорити тільки про свято. Пропонувала журналістам квіти й торт. А от про Межигір'я і обіцянку президента порадила питати особисто в Януковича за місяць-півтора, коли він вийде до преси. Чому президент не боїться, боїться пригласити? Президент нічого не боїться. Ви будете мати можливість поговорити з ним на прес-конференції. За словами Чіпак, президент не зупинився, бо йому заборонила охорона. Та від квітів і солодкого з рук прес-секретаря журналісти відмовилися. Кажуть, чекали від Януковича іншого подарунку. Вмісто нього виходить жінка, да, ну, прес-секретар, все-таки, яка нам питається втюхати цвіти. Активісти стоп-цензурі планують ходити на поріг до Януковича щомісяця, поки президент не покаже маєток і документи на нього. Сьогоднішній же демарш медійників образив прес-секретаря глави держави. Дарка Чіпак заявила, квіти купувала за власні кошти, а торт був подарунком від кондитерів Держуправління справами. Усе це лишилося біля воріт резиденції. Солодке врешті вподобали робітники, які працюють у будинках поруч з Межигір'ям. Вы увидели, как мы сегодня съездили в Межигорье. Это были мы. Вот мои коллеги, которых я представлю сейчас. Это Сергей Лещенко и Ирина Соломко. Ірина Соломка, журналіст і часопису «Кореспондент», аби вже так об'єктивніше дати повнішу інформацію. І Сергій Лещенко, хто не знає, журналіст «Української правди». Дело в том, что Сергей Лещенко занимался расследованием этой тематики. Я так понимаю, что он сильно подготовился, поэтому мы попросим его какое-то время подождать. А, Ирина, вы сегодня были в Межигорье. Скажите, но насколько мы знаем, и все общество знает, был запрет суда на то, чтобы вы там появились. Ирина, навіщо ви порушили закон? Насправді, я, напевно, відкрию величезну таємницю, але ніякого закону ми не порушували. Ми, навпаки, слідкували за те, щоб рішення суду виконувало. Так? Тобто ми приїхали з моїми колегами для того, щоб переконатися, що ніяких акцій стоп-цензури немає. Це ми зробили. Самі на себе подивилися. Добре, яка була мета? Чому поїхали? Ну, насправді, мені здається, що треба почати з того, що рік тому президент публічно на прес-конференції після питання Мустафи запросив всіх до себе в Межигір'я. Ми там всі були, ми йому повірили, ми прийшли під Банковою, як нам, на другу годину, але на превеликий жаль, тоді от нас обдурили. І я ще, насправді, дуже сильно пам'ятаю слова досить близького оточення президента, який теж, людина, яка там працює його, наприклад, там при службі, скажімо так. І він таки був теж від цього шокований. Він казав, що люди, це ж такий вам ляпас, день журналіста, так от вас публічно обдурити. Тому я думаю, що він казав, а буде якась там реакція ваша? Ну як ви взагалі будете на це реагувати? І після того рік. Журналісти різних каналів, ЗМІ намагалися все-таки потрапити, аби якимось чином привернути увагу до цієї ситуації. І я думаю, що така через рік ми просто зробили таку. Скажіть, навіщо? Ну, от головна мета, навіщо? Ну, я думаю, що головна мета – це все-таки перевернути увагу, знову ж таки, суспільства, нагадати президенту про його обіцянку, що журналісти пам'ятають, що журналісти насправді все-таки хочуть побачити, що наразі представляє собою колишня державна резиденція, яка, в принципі, належить там народу, насправді, колись належала. Ні, але тим не менше. В принципі, хоча я об'єктивно розумію, що після тих фотографій, які з'явилися в газеті сьогодні, там фонтани, та інші речі, які показують, на яку широчезну ногу живе наш президент, я сумніваюся дуже сильно, що все-таки колись екскурсія в Межигір'ї відбудеться. Мустафа, до речі, тобі особисто обіцяв президент? История имеет два этапа. Первый этап был еще в декабре 2009 года, когда была президентская кампания. Во время эфира Савик Шустер, где я работал в студии,
после эфира в рекламной паузе Виктор Федорович действительно пообещал лично, это там стоял Сергей Владимирович Левочкин, это глава администрации президента, и Борис Викторович Колесников, которые слышали, как он пообещал, что приезжайте ко мне домой, я вам покажу, раз вы очень хотите. Прошло там какое-то время, он стал президентом, после чего была пресс-конференция, посвящена 100 дням, и вот там, собственно, он пообещал уже лично, публично о том, что он готов принять в себе журналистов. Но на самом деле, давайте все-таки сосредоточимся вот на чем. Смысл. То есть вот человек живет себе где-то, чиновник, живет в каком-то помещении, там, не знаю, в доме. Почему мы, журналисты, вообще туда должны вламываться, проситься к нему? И президент має показувати все, що захочуть подивитися журналісти, вот Сергію? На нашому сайті в Фейсбуці, Сереж, щоб ми просто, щоб за нами слідили, на Фейсбуці, ми задали вопрос. Чому Віктор Янукович не виконує свою обіцянку і не запрошує журналістів у свою резиденцію Межигір'я? І на даний момент більше 60% людей вірені, що боїться викриття сумнівних схем відчуження державної власності. Чуть менше, тобто десь 45 чоловік, це боїться викриття однопомірно розкішного помешкання. І 4 чоловіка всього лиш, із майже 200, вважають, що з метою захисту приватного життя. Сергій, ви розслідували цю тему. Чому? Зачем нам нужно смотреть это? Ну, перш за все, треба зрозуміти, що таке взагалі Межигір'я і як воно опинилося в тому становищі, в якому воно зараз є. Межигір'я – це була державна власність, державна резиденція, в якій зупинялися за потреби керівники держави, яка належала державі, ну і в особі держави, платникам податків, тобто громадянам України. Коли Віктор Янукович став прем'єр-міністром, він здійснив відчуження цієї державної власності в приватну власність, у власність благодійного фонду одного і однієї приватної фірми. Відповідно, схема ця... Так. Поясніть, будь ласка, що означає здійснив відчуження? Ну, оскільки уряд не міг напряму продати резиденцію, він перевів її на баланс Міністерства екології, потім перевів з Міністерства екології на державну акціонерну компанію «Надра України», потім буквально протягом якихось лічених днів ця державна акціонерна компанія уклала договір обміну. Вона отримала два напівзруйнованих будинки на парковій дорозі в Києві, які перебувають в аварійному стані, непридатні для експлуатації. Тобто це руїни. Це не форма власності, да? Так, а за це віддали з державної власності резиденцію Межигір'я. А куди державна власність, вона стала приватною власністю? Скільки за це заплатив Віктор Янукович або ті структури? Ніхто нічого не платив, тому що був договір міни між Донецькою фірмою і державною акціонерною компанією. Тобто просто державна власність? Так, державна власність, держава... У формі обміну? Так, держава перейшла в приватну власність. Дві фактично руїни на сьогоднішній день на парковій дорозі, а взамін віддала резиденцію на площі 140 гектарів. Після цього почалися цікаві події. Ця донецька фірма раптово перепродає цю резиденцію іншій фірмі, яка має серед засновників громадянина, який проживає в Донецьку. Потім вони подають один одного в суд, програють цей суд, тобто вони закриваються рішенням суду, що вони вже пройшли всі етапи і неможливо оскаржити цю оборудку. Після цього донецька фірма, яка була першим набувачем, вона стає банкрутом за борговим зобов'язанням в розмірі, здається, чи не 5 тисяч гривень. Ну і відповідно вже обриваються всі кінці в воду, ховаються. Тобто це типова така напівлегальна схема заховати кінці в воду. Сергій, я знаю, що ви там, ви ще нам повідомите якісь подробиці того, кому належать ці, давайте, так, юридичні. Так, так. Давайте просто, щоб людям було зрозуміло. В нас є відеоряд того, що є на території Межигір'я. Так. І якщо ви можете, ми попросимо вас прокоментувати. Так, це буде така невеличка віртуальна, насправді, екскурсія. Так, яка не відбулася вже протягом більше ніж року. Давайте покажемо нашим режисерам. Так. Сергій, ось ми бачимо... Це так зване нижнє Межигір'я. Ага, ми швидко його ставимо. Це режисер, частина Межигір'я, де живе безпосередньо Янукович. Це частина Межигір'я, яка належить благодійному фонду, але фактично належить, контролюється Януковичем. Це та ж сама територія, тільки більш загальний план, де знаходиться будинок, який там кошторисом в декілька десятків або сотень мільйонів доларів просто. Тобто будинок збудований фінською фірмою. Це будинок, в якому мешкає сам Янукович станом на 2009-й, як зараз невідомо. Це той самий будинок з іншого ракурсу. Так, тобто він тут жив, коли це... Оце той будинок... самий будинок другий, який збудували там, який, кошторис його десятки, сотні мільйонів доларів. Це, щось неймовірне, оскільки там використовувались надзвичайно дорогі оздоблювальні матеріали, надзвичайно дорогі матеріали, з якого він будувався. Це фінський повністю проєкт, тобто фірма, яка робить під ключ, напевно, найдорожча з існуючих аналогів взагалі. Цей проєкт. Фінська фірма «Хонка» – це те саме, про що Янукович розповідав під час візиту в Німеччині, що в нього є такий будинок. А це будується, наскільки мені пояснили, що це буде казарма для охорони плюс адміністративний будинок.
Казарма для охорони, тобто буде для охорони окремий ангар? Це зараз, він за документами, він називається просто адміністративний будинок. Хто там буде жити і працювати, що вони будуть робити, ми цього поки не знаємо. Часом, думаю, поки йде оцей відеоряд, нехай телеглядачі дивляться. Скажіть, будь ласка, якщо ми кажемо, що ця територія прихована, її ніхто не бачить, звідки ці фотографії? Ці фотографії... Достовірна ця інформація, що завтра не було... Ці фотографії були зняті завдяки, я думаю, неймовірним зусиллям газети «Сьогодні», яка за допомогою того, що орендували гелікоптер, так, вони прилетіли на цієї території, зробили ці снимки. Я не знаю, чи мав якісь санкції той, хто цей гелікоптер їм орендував, але це єдині знімки цієї території, які коли-небудь були зроблені, і фактично це, ну, сенсаційний матеріал. Тому, що... Знову ж таки, от є така думка серед журналістів, що це не даремно вони туди полетіли, що насправді, ну, тобто, уявіть собі там гелікоптери, які летять над резиденцією президента. Ну, давайте нагадаємо, що газета так. Сьогодні належить депутату партії регіонів Рінату Ахметову, і сказати про те, що це зовсім досить об'єктивне або несподіванка для президента, ну, з натяжки, можна сказати. Так, тому що, ну, є така думка, що насправді для них це не була несподіванка, що це, в принципі, так дозволили, ну, тобто показали те, що можна там показати, як це, ну, відкрили трошки завісу цієї таємниці на цій межі. Ну, але насправді громадян України це має шокувати, тому що ця власність новозбудована вся фактично, тобто там був колись будинок Щербицького, інший будинок, вони будувалися в 60-70 років, все це було зруйновано, і на їх місці побудовані абсолютно нові будинки з абсолютно новими сучасними технологіями, з абсолютно коштовних матеріалів, з абсолютно там коштовних оздоблюваних матеріалів. Тобто, ну, це власність зараз коштує сотні мільйонів доларів. А скажіть, будь ласка, сотні мільйонів доларів, ви кажете про якісь ціни. Як ці ціни розраховувалися? Як можна сказати, що Бежгір'я коштує стільки-то? Ну, це елементарно. Там є будинок, який зроблений... Скільки гектарів у Віктора Януковича? 140 гектарів. Тобто але це... вони у власності одного благодійного фонду, який заснований двома студентками з Донецька. Другий – це 136 гектарів. Це... Ці цікаві інформації давайте поставимо кому. Зараз перейдемо до реклами, а потім знову повернемося до нашої розмови. Добре. Продовжуємо розмову, будь ласка. І так, ми продовжуємося наш ефір. Сереж, так? Ти як мій колега, от скажи, будь ласка, мы говорим о том, что эта резиденция принадлежит Виктору Януковичу. Вона, кроме не, того, вона что... не контролюється, тому що за документами йому належить там лише одна сота частина території. А от хорошо, ну тоді яке має моральне право говорити, що ця територія принадлежить президенту? Ну тому що нам під... його причасні його родственники, жена, діти, супруг, ну тобто там дядя, тетя, хто угодно. Питання в тому, що, по-перше, це об'єкт, який перебуває під надзвичайною охороною, і після того, як Янукович став президентом, жодні роботи там не припинилися, навпаки, продовжуються. Я не уявляю, якби це були інші приватні власники, не пов'язані з ним, які продовжували розбудовувати далі і глибше цей об'єкт. Але це питання перше. А друге, набагато важливіше, це структура власності, так, яка нам показує, що всі фірми, які володіли, так, володіли або володіють на поточний момент, ці фірми засновані людьми, які пов'язані з родиною Януковича і з його сином. Ці люди, вони фігурували або в фірмах сина в інших, або були найманими працівниками в нього, або працюють зараз депутатами, там, наприклад, формально, взагалі, все Межигір'я, 136 гектарів, от ця вся основна територія, вона знаходиться на балансі там фірми маловідомої Танталіт, яка заснована однією фізичною особою, це мешканцем Донецька, на прізвище Павло Литовченко, який минулого року раптом став депутатом Київської обласної ради і очолив профільну комісію взагалі там. Людина робить фантастичну кар'єру, хоча в статутних документах написано, що він до цього там мешкав в гуртожитку в Києві, навіть не мав власного житла. А тут він становився власником Межигір'я. Скажіть, коли ви... Вот эти вопросы все вскрыли. Когда вы расследование последнее проводили? Ну, останнее было новостное. А первое? Десь в 2009-м. Значит, правильно я понимаю, что в течение 2 лет ни один телеканал в стране, ни одна газета не пропустила эту информацию? Не, и не было. Широкая масса об этом не знают. Не знаю. И правильно ли я понимаю, что, можно... ну, что в интернете... Информация была, может, не стільки детальна, с теми деталями, про які розповідає Сергій? Ні, ну була інформація загальна, що Віктор Янукович розповідає байку про те, що він не має жодного стосунку до цієї резиденції. Але розібратися по суті... Наскільки достовірні ці всі дані? Ну, вони достовірні, вони просто підтверджені документами. Якщо у нас країна має свою специфіку, а є там країна Велика Британія, за документами все Межигір'я, як я вам казав, заснована фірма ця Танталіт двома засновниками. Перший – це мешканець Донецька Павло Литовченко, в якого 0,01% акцій, а 99% належить австрійській фірмі. Якщо ми підемо в структуру власності цієї австрійської фірми, то це можна елементарно зробити в інтернеті. За 8 євро я придбав виписку акціонерного капіталу цієї фірми. І ми побачимо, що ця фірма контролюється юристом з держави Ліхтенштейн.
Тобто держава Ліхтенштейн – це офшорна гавань. Фактично, тобто вона жодних, ця людина жодних бізнес-послуг не надає. Це просто людина, яка підписує таємну угоду з будь-якою фізичною особою, що він представляє його інтереси і просто, ну, є його номінальним представником. Ну, це як можна там в Белізі формувати, або на відповідних островах, там, британських, віргінських, або так само в Ліхтенштейні. І от фактично виходить, що все Межигір'я на 99% контролюється людиною, яка є юристом в державі Ліхтенштейн. Ну, це може бути, це, звичайно, це абсурд. Тому що ця людина ніколи не була фізично в Україні, не може контролювати цю територію, там мешкає український президент. Ну, якщо ми почнемо розбирати деталі, то я думаю, що в людей просто стануть волосся дибки від того, що вони почують. Значить, смотрите, давайте так, щоб ми не були однобокими, да? У нас новий гость. Олег Борисович Щербачук, ви були головою секретаріату, я нагадаю, за часів президентства Віктора Ющенка, 2005-2006. Ви як чоловік, який були приближені к першому лицу. От як ви вважаєте, мають ли право журналісти настільки близько підходити к приватному життю? Да, личной жизни президента? Це не приватне життя. І на цьому треба наполягати, тому що людина, яка йде в велику політику і хоче бути президентом України, має чудово розуміти, що приватне життя не закінчиться після виборів, тому що на до виборів дуже люблять політики брати всі своїх дітей, родину, показувати, які вони там гарні сім'ями, і ведуть кампанію з сім'єю. Тільки закінчується президентство, починається приватне життя. Так не буває ніде в світі. Немає в світі поняття приватного життя політиці в тому розумінні, як в Україні. Те, що ми з вами обговорюємо, це не приватне життя. Це питання морального права глави держави закликати до моральності і платити податки і бути чесними до практично до всіх громадян України. Діяли так Ющенка. От з Ющенка, я коли почув тему програми, я відразу згадав цю розмову телефонну, яка практично закінчила всі мої стосунки з Ющенка, хоча вони тягнулися 12 років до цього. Майже кожен день ми бачилися. Один телефонний дзвінок і безпосередньо пов'язаний з цією темою. Це десь приблизно лютий 2006 року. Телефонний дзвінок, я на зустрічі, мова нецензурна. З боку Ющенка. Але приблизно так, він розмовляв не як не літературною мовою. Я не, бо оскільки був на зустрічі, я не міг переключитися. Телефон, мобільний телефон. Розмова про те, якщо ти хочеш, щоб дивилися в мою білизну, що я їм, що я п'ю, як мої живуть діти, я згоден, добре, але хай подивляться на твоїх. Я не можу зрозуміти, про що мова. А потім виявляється, він мав на увазі, що я як глава секретаріату, я, напевне, перший і останній глава секретаріату, який вирішив розібратися, що таке державне управління справами, і де там державне, а де там приватне. І я зробив річ, яку я з ним погодив. Чи він забув, чи він не розумів, про що мова йде. Але я закликав зробити аудит, фінансову перевірку державного управління справами. Треба пояснити людям, що таке. Я думаю, що люди просто не знають, державне управління справами. Це цікава річ. От я глава секретаріату, я приходжу на цю посаду, ви пам'ятаєте, це після зміни режиму, я дуже щиро сприймав і сприймаю ідеали Майдану, я розумів, що починати потрібно з себе. Я почав розбиратися, що таке адміністрація президента. От всі знають, що таке адміністрація президента, майже ніхто не знає, що таке державне управління справами і ДУСЯ. Так от перша новина для мене. Голова, керівник державного управління справами підпорядковується президенту напряму. Це було зроблено при Кучмі. Це як спецслужба якась? Це цікава річ, але друга цікава річ, що фінансується адміністрація президента з бухгалтерії державного управління справами. Тобто я сів, переді мною структура, є там якась кількість людей, тисячі там з чимось. Це називається все, я був впевнений, що це секретаріат президента. Виявляється, ні. Половина людей... Олег Борисович, так. Ми знаходимося в гостях телеканалу TVI. Поэтому проведемся на небольшие новости. Напомню, у нас эфир полный доступ, посвященный журналистам, журналистике и свободному доступу к информации. Итак, у нас в гостях Олег Рибачук и Сергей Лещенко, журналист «Украинской правды» и бывший глава секретариата президента при Виктории Ющенко. Давайте нагадаем про наших партнеров, которые сейчас показывают онлайн-трансляцию. Это «Украинская правда» и «Телекритика», «Лівий берег». Також у нас есть запитання на Фейсбуке, можете приєднуватися. До речі, уже бачу певні коментарі, от, зокрема, під «Українською правдою». Тут щодо морської води із Чорного моря в басейнах. Некоторым в Межигорье. Не знаю, наскільки варто цьому вірити чи ні. Зараз якраз у нас, до речі, і ця тема з приводу Межигір'я і з приводу того, що відбувається у можновладців з їхніми маєтками. До речі, у вас була дача? Ви туди водили журналістів, пане Олеже? То в мене є будинок, і сім'я досі жахом згадує
приїзд трьох автобусів журналістів. Але я жартую, в мене ніколи за мою кар'єру не було жодної державної квартири, і я в жодному статусі, чи депутата, чи віце-прем'єра, чи секретаря, жодного разу не проводив ні відпустку, не наймав ніяку там державну резиденцію чи дачу. Ну, а те, що Ющенко не з'їжджає з президентської дачі, хоче завтра. Так, це як розцінити? І я це так саме, я ну, це давайте уточнім для зрителів, тому що я не зовсім розумію. Віктор Ющенко, уходя з поста, продовжує жити при своїй резиденції в государственной даче. Але це вже логічно. Імея свою дачу. Я хотів би закінчити. Ні, для нього логічно зараз, тому що він тут він послідовний. Тому що та реакція, про яку я почав вам розказувати, я хочу закінчити цю, щоб люди просто розуміли, як Ющенко сприйняв мою спробу зробити фінансовий аудит оцього державного управління справами. І що таке взагалі ця Дуся, про яку так багато говорять. Бо в мене була найближча спроба розібратися, що таке адміністрація президента, що таке державне управління справами. Так я повторюсь дуже коротко. Всі вважають, що це є адміністрація президента. Запитайте, скількох керівників державного управління справами ви знаєте? От Ющенко поміняв, по-моєму, 4 керівників адміністрації. При Ющенку всі 5 років від дзвіночка до дзвіночка відпрацювала одна людина, яка є успішним бізнесменом, можливо, порядна людина. Але коли Бакай, відомий українцям Бакай, бізнесмен, був керівником державного управління справами, то тодішня опозиція, до якої я належав, робила з цього страшенний скандал. Говорила про те, що це дуже корупційна річ. І Ющенко завжди говорив, що корупція там, де державні і приватні гроші. Але він змішується. Але державне управління справами залишилось при Ющенку незміненим. І от та розмова от з нецензурною лексикою була викликана у Ющенка саме тим, що я виявився першим посягнув на те, щоб зробити аудит оцієї частини секретаріату, про яку ніхто не знає. Весь бюджет, який йде на адміністрацію президента, проходить через бухгалтера державного управління справами. Люди, які працюють, в тому числі моя зарплата, нараховувалась бухгалтерам. В секретаріаті президента немає бухгалтерії, немає бухгалтера. Де трудова книжка ваша лежала? Трудова книжка лежала в секретаріаті, але зарплату всі співробітники секретаріату отримували в державному управлінні справами. Структура державного управління справами дуже цікава. Я підкреслюю, що керівник державного управління справами незалежний. Тобто я, як керівник адміністрації, на нього впливу не мав. А кому він підпорядковується? Президенту напряму. Тобто реально це дві цікаві структури. І ця структура державного управління справами, вона насправді фінансує все. Вона фінансує поїздки, відрядження, вона фінансує транспорт. Не тільки секретаріату президента, але загалом, ви знаєте, вони там і на Кабмін, і на це інше. Давайте покажемо. Давайте задля об'єктивності так, подивимося дачі і будинки теж попередників. Давайте. Тобто зараз якраз от президента, попереднього президента Віктора Ющенка, просимо режисерів зараз нам показати його дачу. Будинок Віктора Ющенка, де він живе. Ну давайте будемо нагадувати телеглядачам, глядачам. В нас у президента Віктора Ющенка є його приватний будинок, ось цей, так? Це так само він. З іншого ракурсу. В Безратичах, так? Це будинок, є ще дача. Можемо подивитися далі. І далі буде. Тобто в нього є своя оселя, там, де він може жити. Ось це все він будує. Квартира є в центрі Києва. Триповерхова чи двоповерхова? Двоповерхова. Ну, коли я був там останній раз, була двоповерхова. Вона може стати. Але в нього ще є хатинка десь там, в Карпатах. Так, а це, до речі, ще одна дача. Ющенка приватна. Дивіться, от тепер скажіть, будь ласка, таку річ. Як ви вважаєте взагалі, якщо державний службовець іде з посади, він має на якісь преференції матеріальні? Ну, людина пропрацювала стільки років на владу, на країну, на людей. Можливо, треба їй дати щось з собою? Оце Тоні Блера було б цікаво запитати, або там Ангелу Меркель. Я точно знаю, що коли я побачив рішення цього нашого Новопетрівського суду, я розумію, що суд був арбітражний, але рішення сільського голови, де написано, що Межигір'я – це є президентська резиденція України, президента України, то це означає, що коли Янукович перестане бути президентом, то ця резиденція перестане бути його власністю. Тому що юридичний термін – це у всьому світі так. Ні, ну так вже не буде. Але у всьому світі, якщо ти говориш президентська резиденція, це означає, що ти там, доки, чи урядова резиденція, ти там доки ти президент, чи доки ти голова уряду. Це європейська практика. І тільки в Україні ввели якесь прецедентне право. Це дуже цікаво. Я пам'ятаю, бо я був учасником там Кабміну, коли приймали рішення по комусь із колишніх. Це приймається, як правило, на рішення уряду і, як правило, закритою постановою. З грифом таємно. З грифом таємно. І там оці йдуть ці торги. Незрозуміло, чому виділяється пожиттєве, надається, як це раніше,
російською мовою там в пожизненне пользування. Пожиттєве користування, видається, державна власність. Вони при цьому дають ще 30% тільки комунальних тарифів вони сплачують. Так по-різному, там ніхто не розбереться, там немає, це все прецедент. Але що цікаво, що всі ці державні мужі, і що мене шокували, Ющенка, і саме тому він вважає, що йому положено жити там ще півтора року за рахунок платників податків. Насправді... Вони вважають, що, наприклад, перевірка оцього бюджету – це копання в його особистому житті. Він вважає, що той мільярд, який пішов на нього, якщо спроба там розібратися, що це на його їжу, на його дітей. І моя справа Олег була перевірити. Я... Викликала у нього таке природнє, начебто я у нього гаманець зайшов. Позвольте мені вас перервати. Ні, не про Олега Борисовича. У нас є ще один герой нашої політичної жизни. Це Сережа. Юлія Тимошенко, да? Так, прем'єр-міністр України. Зі своїми будиночками. Просто щоб нас не обвиняли в ангажованості. Ми проводили розслідування і по її имуществу, і у нас є її декларації, і її дома, і фотографії її. Да, і ми можемо це посмотреть, але, мабуть, ми це зробимо вже після небольшої рекламної паузи. Оставайтесь там на телеканалі TVI. Добрий вечір. Ще раз ви дивитеся телемарафон «Повний доступ». Нагадаю, він іде в ефірі на каналі TVI з 20.00 до 24.00. Також на таких інтернет-сайтах, як «Українська правда», «Телекритика», «Лівий берег». Є наші запитання на Фейсбуці. До речі, дивлюся, Мустафа тут в «Українській правді» говорять тобі, аби ти говорив українською. Ти ж можеш. Тому, я буду так. Дуже намагатися, окей, але все ж таки. У студії є Олег Рибачук, колишній голова секретаріату за часів президентства Віктора Ющенка. Є Сергій Лещенко, «Українська правда». Ми продовжимо нашу розмову. Те було питання спочатку щодо, нагадаю, тим, хто до нас щойно приєднався. Ми перед цим дивилися будинки попередників задля об'єктивності Віктора Ющенка, будинок дачу, а зараз пропонуємо перейти і подивитися задля об'єктивності. Ну, не зовсім попередниці, але все ж таки одного з перших облич української політики Юлії Тимошенко. Юлії Тимошенко, так. Покажіть, будь ласка, нам. Ось це маєток Юлії Тимошенко. До речі, ти там був, коли... Так, мені здається, що я був там. Так, точно там. Ну, то я не знаю, що просто потім, щоб не було ніяких судових позовів, що я був не там. Але я пам'ятаю, що це той будинок, ця затока. І це дійсно, це насправді він ось так виглядає дуже великим, насправді внутрі він дуже такий затишний. Він невеликий. До речі, багато у порівнянні про те, з тим, що є навколо, що не схоже на те, що там живуть, насправді. Ну, дуже багато людей кажуть. Я можу сказати, що коли я там був, ну, мені теж було таке уявлення, що там, ну, не весь час там живуть люди. Представницький офіс. Але такий, це... І здивувало найбільш всього кабінет Юлії Тимошенко, де було настільки все чисто, настільки все прибрано, що, ну, що просто, я не знаю. Ну, але це орендований, так? За її декларацією і за її ствердженням, цей будинок орендований. Скільки вона, не каже, наскільки я знаю. Це мені зараз ми можемо подивитися будинки родичів, маєтки родичів також. Ті, які заявлені. Давайте подивимось. Давайте маєток можемо... сестри. Так. Та в Юлії Володимирівні є двоюрідна сестра, яка мешкає в Дніпропетровську, і це її будинок в одному з центральних районів Дніпропетровська. От. Вони фактично, її будинок та будинок матері Тимошенко, вони займають якби цілий квартал. Тобто, з одного боку, оцей будинок сестри Тимошенко, з іншого боку, будинок матері Тимошенко. Хоча, так, фактично, це будинок самої Тимошенко, вона його побудувала в часи ЄСУ. Оцей другий будинок. Це будинок матері Юлії Тимошенко, ну, теж в місті Дніпропетровськ. І треба нагадати ось таку річ, що Юлія Тимошенко дійсно не отримувала ці будинки від держави. Але її декларація не співпадає з тим, що ви бачите. Тобто, ані її родичів декларації не співпадають з цією... Я не знаю, не розкішю, а більше того, я скажу величу, в якій вони живуть. Що я читав матеріали кримінальної справи, порушені в 2001 році проти Тимошенко, і там наводилися декларації її за часи, коли вона була ще в бізнесі, і там декларації так само були дуже дрібні суми в них фігурували. Ну, от, тобто, треба нагадати, що, наприклад, віце-спікер Адам Мартинко взагалі вказував, що Мартинюк, так, в нього не було взагалі ніяких доходів у 97-му році. Він взагалі не мав. А Юлія Тимошенко казала, що вона керувала великою газовою корпорацією, але в обвинувальному висновку цитується її декларація там за 95-й рік, 96-й, і там стоять там смішні кошти. Які... І давайте завершимо ще будинок доньки Юлії Тимошенко. Так. Давайте подивимось. Наскільки я розумію, землю під цей будинок Юлія Тимошенко, родина Юлія Тимошенко отримала в часи правління мером Києвом Лінди Черновецьким і отримала від Київради. В той час, коли сама Тимошенко
активно боролися з чинним мером. Сергій, скажи, будь ласка, чому стільки уваги зараз от Межигір'ю? Є багато інших таких яскравих справ, проблем в державі. Чому саме це? Це просто символ, тому що це те, що на виду, і це те, що ми можемо просто побачити. Тому що багато аспектів життя президента, звичайно, вони охороняються спеціальними розпорядженнями, вони охороняються його охороною. Ми, ну, фактично, про його життя ми не знаємо взагалі нічого, окрім якихось проявів, які ми просто можемо побачити на власні очі. Наприклад, як його резиденція, яка просто не вкладається в нормальну здорову голову. Якщо розібратися, що там знаходиться, яким способом воно було відчужено з державної власності. І ця резиденція – це символ, ну, по-перше, непрозорості влади, а по-друге, ну, таких дуже серйозних корупційних підозр, які ніхто не розвінчує. Ніхто їх не коментує, але... Тут найголовніше, що треба помітити, я вважаю, те, що президент, який дійсно в перші дні свого президентства зазначав, що він буде боротися з корупцією, що він давав обіцянки, були так. Але в той же час він не виконує свої обіцянки. Чому ми повинні вірити в його програму? Ну, ж завжди покаже, просто зараз час... не на часі. Ну, розумієте, цей наразі це вже рік. Рік людина не може знайти час, щоб просто запросити себе жінку. А я просто, от я ставлю себе на його місце, я розумію, що це тупик. Тому що показати те, що там є всередині, людям просто не можна. Слухайте, тому що але те, що історія там є знає всередині, такі часи, коли показували, просто... але не свої дачі. Пам'ятаєте? Ні, ну це ж абсурдно. Ми вже можемо знати, де він мешкає. Він не може нас відвести тепер в протилежний бік, сказати, я насправді живу тут, і показати нам там двоповерховий. А от скажіть, Сергій, от, я сьогодні, ми вранці всі їхали в Межигір'я, і якщо чесно, ми можемо один одному зізнати, що найбільший страх був, що ми не знали, що робити, якщо б Янукович пустив до себе. Ось якщо б вийшов Віктор Янукович і сказав, хлопці, у вас свято, заходьте до мене, і ось що робити в цій ситуації, я не знав. Знімати все. І ніхто не знав. Але треба помітити, що навіть в цій ситуації, коли він був в повному виграші, якби він запросив, ми повинні були показати, який він, ну, доброзичливий, але навіть в цій ситуації людина... просто, ну, проігнорували, проїхали. Тобто це можна було використати. І це вже такий підсвідомий страх. В новинах пишуть про те, що він не знав про те, що ви прийдете і будете стояти. Тоді чекати. Цікаво, хто займається інформуванням. Ні, тоді просто а прес-секретар знав. Ж була там зранку, я так. Ми так розуміємо, що прес-секретар... Більш того, із заготовленими якби презентами для журналістів, які вони... І Міністерство внутрішніх справ знало про акцію. Ну, це я не вірю. Олег Борисович. Можливо, тут єдине пояснення, що напередодні був день народження прем'єр-міністра Криму Василя Джерти. І там стерли пам'ять. Да, і там не встигли було... прочитати новини. Да, не і так, Ілона, я знаю, що у вас є специфічне питання до Олега Борисовича, ми на цьому будемо закінчувати це. Так, і закінчимо. Всі говорять там от про руку Кремля, що до вас говорять про руку Держдепу, про те, що ви живете на гранти, от на що існує Чому Олег Борисович Рибачук так завзято взагалі займається громадською діяльністю? Тому що політично не може займатися. Не був членом партії, і коли побачив, як формувалася наша Україна, зрозумів, що це виходить якась дуже схожа на мене партія. Я колись говорив, що моя мотивація дуже проста. Зміниться влада, в Україні буде умови для роботи, там, я вважав тоді, що буде надзвичайно великий приток інвесторів. Надзвичайно великий приток інвесторів не стався, але попри все, я, якщо цікавить питання, на що я заробляю і звідки я плачу податки, це я до 1 серпня я маю занести податки. Між іншим, в тому податковому відділу, там ще Борис Олійник із тих людей, як мені сказали, дві людини там платять податки, і всі інші скорочують суму відшкодовують свої податки. Це не останній Шевченківський район в місті Києві, це податківські інспектори, мені сказали. Тобто Олег Борисович Рибачук, я туди так одним реченням. Да, Олег Борисович Рибачук в кінці року майже 2 місяці від отриманої зарплати відносить у податкову. Ну, банківською процедурою. Дякуємо. Я отримую зарплату в двох радах директорів великих компаній. Добре, давайте ми прямо спитаємо вас. Так. Та діяльність, якою ви займаєтесь, так, чи вона фінансується за кордоном? Я особисто за громадську діяльність не отримую жодної копійки. Мало того, я десь перших півроку фінансував ту організацію, яку я зараз створив, з власних коштів.
І... Окей. Я перепрошую, просто так. У нас вже чекають наступні гості, у нас марафон, все, драйв такий певний. Тому ми зараз прощаємося, дякуємо нашим гостям. Дякую Олег Рибачук, Сергій Лещенко, спасибі. Зараз... Успішного марафону. Спасибі, у нас ще попереду багато часу, дякуємо. Чекаємо зараз наступних гостей, це буде Тетяна Чорновіл, журналіст «Лівого берегу», LBUA, перепрошую. І Олександр Мартиненко, це генеральний директор «Інтерфаксу». Але спочатку зараз ще раз нагадаємо, що сьогодні на вас чекає. Чи можливий повний доступ до інформації про владу? Ви во время президентской кампании обещали лично мне и еще нескольким журналистам, что пригласите к себе в Межигорье. Хорошо, собирайтесь прямо сейчас. Межигір'я – приклад подвійних стандартів чи звичайна хвороба політиків. Екскурсія до президентської дачі. Давайте не брати цвіти, ну ви з ума сходите. Доступ до інформації, чи буде влада прозорою. Написати ви можете будь-який запит, в цьому вас ніхто не обмежує. Українські ЗМІ, чи варто довіряти? Кому належать медіа в Україні та хто впливає на уми українців? Чи своєю справою займаються журналісти? Навіщо професійні рухи та акції протесту? Повний доступ в ефірі ТВАЙ. Онлайн «Українська правда», телекритика «Лівий берег». Упродовж 4 годин.